Бачити на дотик. Про проєкти для незрячих поговоримо із їх координаторкою, керівницею ресурсного центру Львівської політехніки Оксаною Потимко. Вітаю вас. Привіт. Оксано, як змінилася діяльність центру під час повномасштабної війни? Як це не дивно, але ми стали працювати в рази більше. Дуже зріс попит на книги шрифтом Брайля, зріс попит на адаптоване кіно для незрячих. Відповідно, ми його мали створювати. Всі проекти, які ми виграли, не отримали жодного фінансування, власне, через те, що почалося повномасштабне вторгнення. Але просто знайшлися добрі люди, які нас потрошки підтримували, і це нам дало змогу купувати розхідні матеріали для друку книжок шрифтом Брайля. В результаті ми минулого року поставили книжковий рекорд, надрукували біля 5 тисяч книжок шрифтом Брайля. Ну, щоб було зрозуміло, у звичайні мирні роки ми їх друкували 1,5 тисячі впродовж року. Як створюють книги для незрячих? Це робиться на комп'ютері при допомозі спеціальних програм, зокрема програми Duxbury. Людина, яка це робить, обов'язково повинна володіти шрифтом Брайля. Часом цю роботу може виконувати повністю незряча людина, тоді до комп'ютера підключається брайлівський дисплей. Взагалі програми, які транслюють, конвертують кирилічні літери у рельєфно-крапкові, вони, як правило, є заточені під латинку. Тому дуже багато українських літер, таких як «ї», «ща», «ю», апострофи і так далі, вони не сприймають. Все це ми мусимо виставляти вручну. Тому, в принципі, от ця конвертація, це редагування, як я називаю, книжок шрифтом Брайля триває довго. Зараз ми друкуємо книгу Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». Ця книга в зрячому варіанті має 430 сторінок. Шрифтом Брайля – це 8 товстенних томів. Відповідно, редагували ми їх більше 3 місяців. Після цього ми запускаємо брайлівський принтер і видруковуємо цю книгу на спеціальному грубому папері. Це папір товщиною 170 міліграм, щоб він добре тримав і довго тримав крапочку. Видруковуємо книгу. Готуємо до книги рельєфні малюнки. Це робиться окремо на спеціальних принтерах. Останній фактично момент – ми в кожну нашу книгу шрифтом Брайля вклеюємо QR-код, але він є у тактильній рамочці, і в цьому QR-коді закодована аудіокнига, яка повністю відтворює текст друкованої книжки. Аудіокнига в рулях. Скажіть, будь ласка, де в світі ще можна побачити такі книги? Наскільки мені відомо, ніде. Це властиво наша методика, от її розробив Славко Нудик, це артист вокальної формації «Пікардійська терція». Ми дуже хотіли залучити незрячих дітей, тобто не слабозорих, я хочу наголосити, а тих, які не бачать зовсім, створити щось нове, так, щоб ця дитина, можливо, навіть подумала, записуючи аудіокниги, про свою майбутню професію. І от ми пишемо такі книжки в ролях, там багато відомих артистів, акторів, телеведучих і купа-купезна повністю незрячих дітей, починаючи від 5 років. Це і Харків, і Херсон, і Дніпро, і Запоріжжя. Тобто це абсолютно всі найвіддаленіші регіони України. Вони приїздять до нас у Львів, ми обираємо перед тим якусь книгу і записуємо її в студії звукозапису. Це складна робота, тому що не дуже легко працювати з дитиною біля мікрофона. От уявіть собі, дитина не бачить цей мікрофон, так? То вона постійно то віддаляється, то наближається, тобто пливе звук. Вона не може читати, тобто її хтось мусить прочитати. Виходить неймовірний результат. І я впевнена, що за ними майбутнє, тобто вони зможуть створити свою студію звукозапису, вони зможуть на радіо або навіть на телебаченні працювати ведучими. В них чудове майбутнє артистичне, акторське. Чому важливо, щоб книги шрифтом Брайля були кольоровими і якісними? Ця книга має бути барвиста і приваблива, тому що, уявіть собі ситуацію, коли народилася незряча дитина в родині, так? В мами стрес, правда, і в батька. А далі мама починає розуміти, що її дитина буде читати книжки. Якщо, можливо, ви бачили радянську книгу радянської епохи, це
чорна або темно-коричнева обкладинка ззовні і всередині такий сірувато-коричнюватий папір. Почали робити ось ці кольорові книги з єдиною метою, щоб мама не плакала. Щоб мама такої дитини розуміла, що її дитя також може читати цікаву барвисту кольорову книжку з кольоровими малюнками, з гарною аудіоверсією. А щодо якості, Ліля, то, можливо, буду нескромною, але наші книжки не мають граматичних помилок, тому що в нас це принципове питання. Книга має бути граматично коректною, оскільки незряча дитина читає цю книжку, і як вона собі це зафіксує на дотик пальчиками, так вона це запам'ятає на все життя. Тому вона має знати, що написано з великої літери, яке слово пишеться через дефіс, яке окремо, а яке навпаки разом, так? Де має стояти кома, ну і так далі, і так далі. Про малюнки розкажіть детальніше, чим вони особливі, відрізняються від інших? Переді мною відкрита книга, це портрет Любомира Гузера, так? Я можу цей портрет побачити. Чому? Тому що він тактильний. Я дуже чітко можу його побачити, так, всього-всього пальчиками бачити, обвести. Але щоб створити такий малюнок, нам недостатньо взяти портрет Любомира Гузера. Ми запрошуємо художника, який багато разів перемальовує цей портрет. Ну і особливість наших малюнків полягає ще в тому, що от бачите, ліворуч малюнок, а праворуч іде опис цього малюнка. Тобто тут ми повністю описуємо, як виглядає Любомир Гузер, якого кольору в нього вбрання, яке в нього обличчя, усміхнене, чи лагідне, чи суворе. Тобто дитина, прочитавши ось цей супровід до малюнка, може ніби в лапках побачити блаженнішого Любомира Гузера. Також маєте книги з універсальним дизайном. Розкажіть про них і можете навіть показати. Універсальний дизайн – це якщо книжку водночас можуть читати ті, хто бачать, і ті, хто не бачать. Ліворуч в мене є зрячий шрифт крупним кеглем, щоб людина слабозора або людина, яка має цілком нормальний зір, також могла прочитати. Праворуч – шрифт Брайля. От ми можемо з вами, Ліля, удвох сісти і читати цю книгу. На звороті передньої титули ми маємо QR-код у тактильній рамочці. Відповідно, я сканую телефоном і можу її слухати. Ось це є універсальний дизайн. Надрукувати таку книгу, наприклад, у трьох томах, яку ви останню видали, «Королівство рафінованого сміху», скільки це вам коштувало? Ця книга нам обійшлася приблизно у 2500 гривень. Це я говорю, власне, тільки про книгу шрифтом Брайля. Це одна книга? Це всі три. А всі три? Так, так. Скільки загалом було видано? Ми видали спершу тираж 30 примірників, але потім ми його потрошки додруковували. Це великий тираж, як для України, щоб ви розуміли. Тому що мої колеги видають тиражі 15-10 примірників. А зараз, наприклад, ми робимо такий проект за підтримки Українського культурного фонду. Він називається «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях». І в рамках цього проекту ми друкуємо три книги шрифтом Брайля. Загалом це буде 640 книжок. Наклад кожної 60 примірників, то це є дуже великі тиражі, тому що такий тираж 60 примірників ми вже розсилаємо в усі без винятку обласні універсальні наукові бібліотеки, в усі спеціальні школи для дітей з вадами зору і навіть даємо багатьом дітям, які адресно, які навчаються на інклюзії або на індивідуальній формі. В яких областях вже є ваші книги і де за кордоном вони є? В усіх без винятку областях України. До 2014 року ми наші книги відправляли і в Крим. Відповідно, з 2014 року ми цього не робимо. Наші книги є і в Донецькій області, в місті Слов'янськ, в місті Краматорськ. І, до речі, от зараз будемо висилати книгу двом діткам у Попасну. І з-за кордону у вас замовляють книги? Так, не то, що замовляють, тому що ми працюємо безоплатно, тобто для дітей, для їхніх батьків, для шкіл. Це не коштує нічого, ми самі на це шукаємо кошти. Але найбільше книг є в Польщі, тому що там дуже багато українських незрячих. В Німеччині є наші книги, в Австрії, в Литві багато наших книжок. В Італії. Чи хтось в Україні ще цим займається? В Україні взагалі є чотири навіть центри. Особливість нашого центру полягає в тому, що лише ми
окрім друку шрифтом Брайля, ми ще самі озвучуємо цю книгу, часом навіть в ролях, робимо QR-код і, відповідно, кожна наша книга, надрукована Брайлем, супроводиться аудіоверсією. Ми ще робимо кіно з аудіодескрипцією для незрячих, ми займаємося інклюзивною освітою незрячих дітей в межах цієї України, робимо бронзові 3D-макети, робимо інклюзивні концертні проекти з оркестром театру Заньковецької «Відчинилося життя», ну і багато інших речей. Аналогів такому центру немає більше ніде в Україні. А якщо я скажу, що там працює всього лише 5 людей, ну то стає зрозуміло, що це непросто. Ми залучаємо дуже багато волонтерів, акторів, артистів. Ну і не тільки. Чому сьогодні так важливо підтримувати українську книгу і, зокрема, видавати книги шрифтом Брайля, власне? Для того, щоб долати минуле в головах багатьох тих людей, українців, які потрапили під вплив пропаганди, так, країни-агресора. Тому є так важливо, щоб українська книга, особливо зараз, в часі цієї війни сформувала майбутнє сучасної молоді. Мабуть, у цьому і полягає ваша місія через призму особистого досвіду, який ви пройшли, і допомагаєте іншим теж пройти успішно цей досвід і максимально створити комфортні умови в сучасному світі. Я втратила зір, коли мені було неповні 24 роки. Ну і це сталося миттєво, раптово, за одну секунду, коли ти почав розуміти, що довкола тебе вирує життя, що ти хочеш також жити цим життям, що ти хочеш бути його, ну, абсолютно рівноцінним учасником і не тільки споживати те, що інші люди роблять для тебе, а що ти хочеш сам творити, так? Ти хочеш сам бути потрібним і бути корисним. І тоді ти починаєш собі придумувати, що тобі робити, як тобі бути корисним. І, власне, відтоді поступово з'явилися книги шрифтом Брайля, аудіокниги, кіно для незрячих, інклюзивна освіта. Тобто це ті виклики, з якими ти зіштовхувався сам і хотів знайти на них правильні відповіді, хотів навчитися це робити. Мені дуже приємно, що зараз вся Україна користується нашими фільмами, читає наші книги. І головне, що ці наші створені інклюзивні культурні продукти, ті наші речі, вони будуть жити роками і, мабуть, десятиліттями, і будуть приносити користь, ну, таким незрячим, як я. І, можливо, навіть в першу чергу мені б дуже хотілося, щоб зараз вони принесли користь і десь, можливо, трошки дозволили, знаєте, розкрити свої крила нашим хлопцям, які повертаються з війни, ну, на жаль, скаліченими фізично. Тобто у майбутньому це не тільки книги для дітей, а й книги для дорослих. Ми й такі книги друкуємо. Зокрема, «Глобальна історія України» Ярослава Грицака – це не дитяча література. Це книга аналітична, глибока монографія для дорослих. Дякую вам за вашу працю і дякую за цікаву розмову. І вам дякую за інтерв'ю. Хай все буде добре.